Ми зараз йдемо по Кьольну. Я продемонструю дуже багато різноманітних видів саме з цієї подорожі. Ну, одразу скажу, я тут не відпочиваю. По роботі. Телеканал «Кременчук» є одним з 30 партнерів медіахолдингу «Deutsche Welle» в Україні. У грудні в Німеччині відбулася конференція для українських телевізійників. До речі, всім партнерам німецький медіахолдинг оплатив переліт в обидві сторони – проживання у готелі та харчування. Політ з Бориспіля до Дюссельдорфу тривав 3 години. По прибутті українців чекав автобус, на якому дісталися до Кельну, де проживали учасники семінару. Кельн – одне з найбільших міст в Німеччині. Тут проживає більше 1 мільйона людей. В часи Другої світової війни місто постійно бомбардували війська союзників. Тож 90% будинків стали руїнами. Майже неушкодженим залишився Кельнський собор – визначна архітектурна пам'ятка. І зараз ми знаходимося у Кельні біля дуже відомого собору. Ось подивіться, який він. Висота його веж сягає 157 метрів, а будівництво собору тривало з 1248 до 1880 року. Фасад прикрашений скульптурами, а оздоблення всередині примушує затамувати подих. До речі, у соборі зберігається одна з найвизначніших реліквій християнства – мощі волхвів. Біля собору багато магазинів, вуличних торговців та музикантів. Особливо виділяються хлопці, які малюють прапори різних країн на площі перед собором. Це насправді дуже чудова ідея, намальовані різноманітні країни. І представник тієї чи іншої країни, коли підходить, він повинен, якщо має бажання, кинути монетку і саме на зображення своєї держави. Ось я підтримав Україну. Окремо хочеться відзначити різдвяні ярмарки. У Європі Різдво святкують раніше, тому ярмаркові містечка вже працюють наповну. І про саму конференцію. Головний офіс Deutsche Welle знаходиться у Бонні. Їхали ми з Кельну близько години. Сама будівля німецького медіахолдингу виглядає без перебільшення грандіозно. Це й не дивно, тому що після Другої світової війни місто Бонн було столицею ФРН. А офіс Deutsche Welle будувався як парламент республіки. Але там не встигли провести жодного засідання. Німеччина воз'єдналася і столицею знову став Берлін. Населення Бонну трішки більше 300 тисяч осіб. Війна не знищила його так, як Кельн, тому в місті дуже багато старих, але доглянутих будівель. Про все це нам розповіли працівники української редакції Deutsche Welle, з якими ми поспілкувалися перед початком конференції. На самому ж семінарі українських медійників ознайомили з новим контентом, який безкоштовно надається для показу партнерам медіахолдингу, а також обговорили майбутню співпрацю. Окремо варто уваги представлення нової авторської програми від української редакції Deutsche Welle «Відкривай Німеччину» з Михайлом Малим. Її мета – познайомити глядачів зі сторонами життя у Німеччині. Я показую щоденне життя в Німеччині і ті царини життя, які б ми хотіли дуже реформувати в Україні. Наприклад, як працює німецька поліція, як переробляється сміття в Німеччині, скільки тут отримують пенсіонери і як влаштована пенсійна система, як влаштована система сплати податків і таке інше. В Україні є ті завдання, які робити набагато легше. Наприклад, можна домовитись за 1 годину про інтерв'ю. Тут іде дуже багато часу домовитись, спіймати людину, експерта, особливо якщо ти його не знаєш особисто. Можуть йти не те, що години, а навіть дні, на те, щоб надіслати листи, провести всі телефонні розмови. Потім, можливо, людина захоче зустрітись, попити кави, познайомитись з вами, і тільки потім можна розраховувати на якесь інтерв'ю. Тож вже незабаром на телеканалі «Кременчук» кожен зможе відкрити Німеччину для себе. Якою ви її побачите, багато в чому залежить від вас. Тільки варто пам'ятати слова великого Кобзаря. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Антон Воробйов, «Кременчуцькі новини».